У перенесеному домашньому поєдинку п'ятого туру Кривбас приймав середнячка вищої ліги серед жіночих команд харківський «Житлобуд-1». Вже на третій хвилині матчу нашим дівчатам вдалося забити швидкий гол. Після подачі з кутового м'яч у власні ворота спрямувала Поліна Познікова. Суперниці змогли відігратись вже за 8 хвилин. А Марія Ельсон-Кенг порушила правила у власному карному майданчику на екс-гравчині Кривбасу Тамілі Хімич, що призвело до призначення пенальті. Кіперка Кривбасу Дар'я Келюш вгадала напрямок, але не траєкторію удару. 1-1. Далі суперниці нав'язали червоно-білим дуже мляву гру. Кривбас, хоча й більше атакував, тривалий час не міг створити небезпечні моменти біля воріт гостей. Таку команду, як ми, другі команди настраюються хорошо, і тому тяжело. І з Дніпром нам було скрити оборону, і зараз ми бачимо з Жастроєм. На другий тайм команди вийшли із 40-хвилинною затримкою через повітряну тривогу. Пауза пішла підопічним Фролова на користь. Вони перехопили ініціативу та створили кілька нагод, аби забити ще. В перерві підкоригували наші дії, стали грати більш агресивніше, командні швидкості включили, і за счет цього нам вдавалось моменти реалізовувати, создавати і реалізовувати моменти. Підбирати м'ячі. Тобто ми володіли в другий тайм, повністю домінували над суперником. Вопрос був часу, коли ми заб'ємо м'яч. Час результативних дій припав на останню десятихвилинку гри. Кенійка Синтія Мусунгу обробила м'яча та пробила із-за меж штрафного. 2-1. Удар у дальній кут нарешті переломив хід поєдинку. Схопивши фортуну за хвіст, червонобілі ще двічі засмучували Вероніку Гудзик. Півзахисниця Кривбасу, єгиптянка Махіра Алі, використала свій момент, коли команда запресингувала захисниць у власному карному майданчику. Дівчинки впереді, вони другого розуміють, і за счет этого такі моменты получилось, что там забили свои голы. Команда мы молодая, да, и все равно где-то какие-то моменты там не получаются у нас. Ничего, как говорится, дальше больше, поэтому только работать. На 88-й хвилині матчу воротарка гостей не впоралась із передачею назад від Олесі Маліновської та дозволила м'ячу закотитися у власні ворота. Другий автогол у матчі, а отже 4-1. Переконлива перемога Кривбасу дозволила підопічним Костянтина Фролова вийти в лідери чемпіонату. Дівчата всі вимоги виповнили, можна їх тільки привітати з перемогою, вони молодці. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.